Мы как раз говорили о партии регионов, сейчас Ефремов, лидер фракции, говорит в Верховной Раде. Военные расстреливать и бомбить гражданское население. Единственной возможностью для объективного установления истины является расследование этого военного преступления Международным уголовным судом Гаага. В связи с этим нами подготовлен проект постановления парламента о признании юрисдикции Международного уголовного суда на основании пункта 3 статьи 12 Римского статута для расследования военного преступления, совершенного против мирных граждан Украины в городе Луганске 2 июня 2014 года. Те, кто разделяет данную точку зрения, прошу поддержать и проголосовать за данный проект постановления. Спасибо. Шановні колеги, шановний народе України, у нас, на превеликий жаль, і в Донецькій, і в Луганській області гинуть люди, але причина тільки одна – терористи і диверсанти, які пробують шляхом знищення людей, шляхом дестабілізації ситуації вести необ'явлену Російською Федерацією війну проти нашої країни. І я ще раз хочу підкреслити, антитерористична операція проводиться виключно з метою захисту цивільного населення і нашої країни, і наших громадян. Іншої мети нема. І в Луганській, і Донецькій області відбувається боротьба виключно проти терористів. І саме терористів знищують ті сили, які задіяні в антитерористичній операції. І це вони роблять, ризикуючи кожен день своїм життям. І віддають своє життя за те, щоб Україна була незалежною, суверенною, щоб всі регіони могли жити в нормальній демократичній країні. І я би просив, щоб ми не дезінформували людей, щоб ми не захищали терористів. І чомусь в вашій заяві, Олександр Сергійович, жодної інформації немає про те, як 12 годин йшов бой на знищення наших прикордонників під Луганськом. Жодної інформації. З живих будинків розстрілювали прикордонників, з живих квартир снайпери били по ним, не випускаючи людей з квартир. Про це треба говорити. Це треба розслідувати в Гаазькому трибуналі. І я дуже прошу, шановні колеги з партії регіонів, не прикривайте терористів і давайте об'єктивну інформацію нашим громадянам.